Алан Мілн. Вінні-Пух та його друзі. Пригода друга, у якій Вінні-Пух пішов у гості, а потрапив у безвихідь. Одного дня знайомий уже нам ведмедик Вінні-Пух, чи просто Пух, як його часто звали для зручності, неквапливо прогулювався лісом, могикуючи собі під ніс нову пісеньку. Він з радістю наспівав цю пісеньку, яку склав лише нинішнього ранку, поки робив перед дзеркалом свої щоденні атлетичні вправи. Річ у тім, що Пух дуже хотів схуднути, стати атлетом, і тому він вельми старанно робив ранкову гімнастику. Він спинався на кінчики пальців, випростовувався як тільки міг, і заодно співав так: «Тара-тара-тара-ра». А далі, коли він нахилявся, силкуючись дотягтися передніми лапками до пальців ніг, то співав так: «Тара-тара, ох, мамонько, трам-пам-па». Отак і склалася пісенька. Тож після сніданку Вінні-Пух все накручував і накручував її у своїй голові, аж поки вивчив на пам'ять. Тепер він знав її геть усю, від першого аж до останнього рядка. Слова в цій пісенці були приблизно такі: «Тара-тара-тара-ра, трам-пам-пам, тірлім-пам-па, тірлі-мірлі-тірлі-лі, трам-пам-пам, тірлім-пім-пі». Так от, могичучи собі підніс цю пісеньку, він і безжурно чимчикував лісовою стежиною і думав. А думав він про те, що було б, якби він, Вінні-Пух, був не Вінні-Пухом, а кимось зовсім-зовсім іншим. Нараз він опинився перед піщаним пагорком на березі річки. А в тому пагорку була велика дірка. «Ага», – сказав Пух, – «трам-пам-пам, тірлім-пам-па. Якщо я щось у чомусь тямлю, то дірка – це нора, а нора – це кролик, а кролик – це добра компанія, а добра компанія – це така компанія, де мене пригостять, почастують та ще й залюбки послухають мою пісеньку і все таке інше. Тірлі-мірлі, тірлі-лі». І він без зайвих слів нагнувся, просунув голову в дірку і гукнув: «Агов, чи є хто вдома?» Замість відповіді з нори долинуло якесь шарудіння, а тоді знову стало тихо. «Я питаю, агов, чи є хто вдома?» повторив Пух голосно-голосно. «Нема», відповів чийсь голос, а далі додав: «І не треба так кричати, я й першого разу чудово тебе зрозумів». «Отакої», – сказав Вінні-Пух, – «невже вдома немає нікого-нікогісінько?» «Нікого-нікогісінько». Тоді Пух витягнув голову з дірки і замислився. Він подумав так: «Усе ж там хтось такий є, бо мусив же хтось сказати «нікого-нікогісінько». І він знову встромив голову в дірку і сказав: «Слухай, кролику, а хіба то не ти?» «Ні, не я», – сказав кролик, змінивши голос. «А той голос, хіба він не твій?» «По-моєму, ні», – сказав кролик. «По-моєму, він ані трохи не схожий на мій». «Чудосія», – сказав Пух. Він знову витягнув голову з дірки, трохи подумав, потім втретє засунув голову і запитав: «Будьте ласкаві, скажіть, а де зараз кролик?» «Він пішов у гості до свого друга Вінні-Пуха. Вони, знаєш, як і друзі». Вінні-Пух аж рота роззявив із подиву. «Та це ж я!» – сказав він. «Хто я? Я різні бувають». «Я – це я, Вінні-Пух». Тепер здивувався кролик. Він здивувався ще дужче за Пуха. «А ти в цьому певен?» – запитав він. «Абсолютно певен», – сказав Вінні-Пух. «Ну гаразд, тоді заходь».
І Вінні поліз у нору. Він пропихався, протискався, просувався і врешті-решт опинився у кроликовій оселі. «Твоя правда», – сказав кролик, оглянувши його з голови до п'ят. «Це таки ти, дуже радий тебе бачити». «А ти думав, хто це?» «Ну, думав, мало хто може бути. Сам знаєш, тут у лісі не можна аби кого пускати в хатку. Обережність ніколи не завадить. А чи не час уже чимось підкріпитися?» Вінні-Пух завжди був охочий трохи підкріпитися. А надто годині об 11 ранку. Бо о цій порі сніданок уже давно закінчився, а обід ще й не думав починатися. І, звісно, Пух дуже зрадів, коли кролик почав витягати тарілки та кухлики. А коли кролик запитав, тобі чого до хліба меду чи згущеного молока, Пух так розхвилювався, що вигукнув «І меду, і молока!». Правда, спохопившись, він хутенько додав, щоб не склалося думки, ніби він не нажера. «А хліба не треба, навіщо зайвий клопіт?». Після цього він замовк і мовчав довго-довго, бо рот у нього був страшенно зайнятий. Та ось Пух нарешті щось забуркотів, і голос його став солодкий, тягучий, ну просто як мед. А далі підвівся за столу, від щирого серця потис кроликові лапку і сказав, що йому вже час іти. «Так скоро?» – ввічливо спитав кролик. «То бачиш, – знітився Пух, – я міг би побути ще трохи, якби ти, якби в тебе...» Затинався він і при цьому чомусь не зводив очей з буфета. «Правду кажучи, – виручив його кролик, – я й сам збирався піти погуляти». «Ага, от і чудово, тоді і я піду, бувай». «Ну що ж, бувай, якщо ти справді більше нічого не хочеш». «А хіба є щось іще?» – зацікавився Пух. Кролик зазирнув у всі банячки та горщики і, зітхнувши, сказав, «На жаль, уже не лишилося нічого». «Я так і знав», – співчутливо сказав Пух і похитав головою. «Ну, прощавай, мені треба йти». І він почав вилазити з нори. Він щосили тягнув себе передніми лапками. Він надсилу штовхав себе задніми лапами. І поволеньки, поволі на білий світ вистромився його ніс. Далі вуха, далі передні лапки, далі плечі, а далі Вінні-Пух закричав. «Ой, мамонько, я краще полізу назад!» А ще трохи далі він закричав. «Ой, таточку! Ні, краще я полізу вперед!» А ще трохи далі він зарепетував. «Ой, мамусю, татусю, не можу ні вперед, ні назад!» Тим часом кролик намірився, як і казав, піти погуляти. Але побачив, що передній хід його хатки затулений. Тоді він вискочив на вулицю чорним ходом і підбіг до Пуха. «Ти що, застряг?» – спитав він. «Ні», – відповів Пух, силкуючись говорити безжурним голосом. «Це я просто відпочиваю, думаю про се, про те, і потихеньку співаю». «Ану, давай мені лапу», – сказав кролик. Вінні-Пух простягнув лапу, і кролик почав його витягати. Він тягнув, смикав, аж поки Пух закричав. «Ой-ой-ой, боляче!» «Тепер ясно», – сказав кролик. «Ти застряг». «А все через те», – сердито сказав Пух, – «що дехто робить такі вузькі двері». «Ні», – суворо мовив кролик. «Усе через те, що дехто надто ласий до меду. І за столом», – сказав кролик, – «мені весь час здавалося, що хтось із нас надто багато їсть. І хоч я», – сказав кролик, – «із звічливості мовчав, проте добре знав, що той дехто не я. А тепер», – сказав кролик, – «нічого вже не вдієш, треба кликати Крістофера Робіна». Крістофер Робін, якщо брати звідти, жив досить далеко, ген аж із протилежного краю лісу. Проте він хутенько прибіг на поміч, тільки-но кролик його гукнув, а прибігши побачив, що з нори стирчить лише передня половина Пуха,
І побачивши це, Крістофер Робін сказав: «Ох ти, дурненька ведмежа!» Та сказав він це таким ніжним голосом, що всім одразу на серці полегшало. «А я саме почав думати», – сказав Вінні-Пух, стиха шморгаючи носом. «А що, як бідному кроликові вже ніколи-ніколи не доведеться ходити крізь парадні двері? Мені було б страшенно прикро». «І мені», – сказав кролик. «Не доведеться ходити крізь парадні двері?» – перепитав Крістофер Робін. «Чому? Доведеться, будь певен, ще як! Бо якщо ми не зможемо витягти тебе сюди, то, напевно, зможемо заштовхати туди!» – закінчив Крістофер Робін. Кролик глибокодумно почухав за вухом і сказав, що коли пуха знов заштовхати туди, тобто назад до нори, то він там назавжди й залишиться. І хоча він, кролик, щомиті страшенно радий бачити пуха, проте, що не кажіть, одним усе ж належить жити на деревах, а іншим – під землею. І… «То ти гадаєш, що я вже ніколи не виберуся на волю?» – жалібно спитав пух. «Я гадаю, що коли ти вже наполовину вибрався, то шкода зупинятися на півдорозі», – сказав кролик. Крістофер Робін кивнув головою. «На це є лише одна рада», – сказав він. «Треба почекати, доки ти знову схуднеш». «А як довго треба худнути?» – стривожено спитав пух. «Ну, так, мабуть, з тиждень». «Але ж я не можу стирчати тут цілий тиждень». «Саме стирчати ти й можеш, дурненьке ведмежа, ще й як. А от витягти тебе звідти – то вже штука хитріша». «Не журися, ми тобі будемо щось гарненьке читати вголос», – весело сказав кролик. «Аби тільки сніг не пішов», – додав він. «І ще невеличке прохання. Розумієш, друже, ти зайняв собою майже всю мою хатку. То можна я вішатиму рушники на твої задні лапки? Бо, бачиш, ці лапки стирчать там зовсім без діла, а з них вийде чудовий вішак для моїх рушників». «Ох-ох-о, цілий тиждень! Цілих 7 днів!» – сумно сказав Вінні-Пух. «А як же обідати, снідати?» «Боюся, що з цим доведеться потерпіти», – сказав Крістофер Робін. «Бо ти маєш чим швидше схуднути, а замість обідати, снідати, ми будемо тобі вголос читати». Ведмедик хотів зітхнути, але не зміг, так щільно він застряг. З очей у нього викотилася сльозинка, і він сказав: «Ну, то прошу, ви, бодай, читайте якусь таку смачненьку книжку, що зможе підтримати і утішити нещасного ведмедя, якщо вже він устряв у таку халепу». І от цілих 7 днів Крістофер Робін читав саме таку смачненьку, тобто цікаву і зрозумілу книжку «Біля північного кінця пуха», тобто біля голови. А кролик розвішував випрані рушники на його південний кінець, тобто на ноги. А пух тим часом дедалі тоншав, тоншав та тоншав. І коли 7 днів минуло, Крістофер Робін сказав: «Пора!» Він ухопився за передні лапки пуха, кролик ухопився за Крістофера Робіна, а всі кроликові родичі та знайомі ухопилися за кролика і гуртом потягли на всю силу. І спершу Вінні-Пух озивався лише одним словом – «Ой!», а далі ще одним словом – «Ох!», а далі зовсім несподівано і раптово він сказав – «Бумк!», точнісінько, мов той корок, що вилітає з пляшки. І тоді Крістофер Робін і кролик, і всі кроликові родичі та знайомі – тільки замиготіли в повітрі п'ятами і попадали на одну купу. А зверху на тій купі опинився вільний-привільний Вінні-Пух. Він вдячно кивнув своїм друзям за визволення і потюпав гуляти до лісу, гордовито буркочучи улюблену пісеньку. А Крістофер Робін поглянув йому вслід і ніжно прошепотів: «Ех ти, дурненька ведмежа!» Далі буде. Якщо вам подобається слухати про пригоди Вінні-Пуха,
ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!